Останнім часом в ЗМІ все частіше з'являється інформація про злочини, що скоєні правоохоронцями, та реакцію на них громади. Такі повідомлення, на думку головного міліціонера Слов'янщини, підривають довіру до міліції та негативно відбиваються на роботі в цілому. Саме з цієї теми розпочалося спілкування журналістів з начальником Слов'янської міліції Олександром Мільковським. Якщо аналізувати общую ситуацию в нашей милиции, можно практически уверенно сказать, что она такая же, как и в нашем обществе. То есть нету ничего в органах внутренних дел, чего бы не было в нашем обществе. В нашем обществе есть негодяи, подлецы, преступники, которых мы такими можем считать, можем не считать, поскольку как. Кто как к этому относится, к этой проблеме. Так же самое и милиция. Это просто срез общества. То есть часть нашей с вами культуры, нашей жизни на самом деле. Если мы будем относиться к себе, как я уже говорил в начале, с пониманием и пытаться улучшить себя, значит, и все вокруг нас будет на самом деле изменяться в лучшую сторону. А если мы будем на себя лить грязь и плевать, если так говорить грубо, на себя, то нас никто уважать не будет на самом деле, поскольку мы сами себя не можем уважать. Втім, кількість звернень до міліції не зменшується. За півроку надійшло понад 10 тисяч заяв та повідомлень про злочини і правопорушення. Серед резонансних та тяжких злочинів – жодного не розкритого. Вилучено з незаконного обігу понад 6 кілограмів наркотичних засобів. До кримінальної відповідальності притягнули 102 особи. Натомість збільшилась кількість крадіжок, шахрайств та грабежів. За півгодя у нас на території завершено 56 грабежей. Из них за полугодие было раскрыто 33. В течение этой недели также было совершено 3 грабежа одним лицом, которое вот сегодня буквально час назад был это лицо задержано. Он является жителем соседнего города Краматорска. Ну, он, так сказать, по предварительной информации, он дает признательное показание о совершенных 8 грабежах на территории города Слов'янська. Кримінальна міліція у справах дітей повернула в родини 28 неповнолітніх втікачів, зокрема 3 хлопчиків, які втекли з оздоровчого табору «Голубок» у Святогірську. Доля ще 2 мандрівників поки невідома. Наприкінці зустрічі начальник міліції виказав сподівання на взаєморозуміння та взаємодію між правоохоронцями та громадою міста та району.